Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Буковина» новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Чи зможуть люди з інвалідністю навідатись до Чернівецького Муздрамтеатру? Доступність цього закладу культури для маломобільних верст населення визначали і місцеві громадські активісти разом із гостями з Сум. То чи потрапила б людина на візку на театральну виставу без сторонньої допомоги – далі у сюжеті. Намагались відвідати театр сьогодні активісти та представники комітету доступності. Зараз нехай заберемо цепочку. Потрапити до театру через головний вхід людині на візку можна завдяки дерев'яному пандусу, який встановлюють тут при необхідності. Мені важко піднятися. Це, от бачите, візок маєш... майже перевертається. Чому біля головного входу театру не облаштовують постійний пандус, директор закладу говорить, що в них немає такого права. Ми зверталися неодноразово, значить, і хотіли прибудувати повністю, значить, вхід до центрального входу, значить, сюди, значить, ну, нам не дозволили, значить, з того моменту, що є пам'ятником архітектури. Тому ми обходилися, значить, на протязі цих всіх років обходилися. Був дерев'яний пандус один, він прогнив вже, значить, ми зробили ще один, це вже третій. Люди на візку можуть потрапити до театру також із бокового входу. Представники комітету доступності тестують і його. Результати цього аудиту активісти викладуть у листі до керівництва театру. Директор ж у свою чергу пообіцяв знову звернутись до органу, який здійснює охорону пам'яток культури України. Ми б дуже хотіли, щоб право на відпочинок, право на вільне пересування, право на культурне життя не порушувалися, а ми могли, як і всі інші громадяни, на рівні користуватися цим правом. Такий аудит доступності пройшов у рамках проекту «Буковина Слобожанщина. Містки єднання особливих людей», участь у якому взяли представники місцевих громадських організацій, які опікуються людьми з інвалідністю, та гості з Сум. Марина Болочева, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». У зв'язку з ремонтними та оновлювальними роботами на деяких вулицях Чернівців відключатимуть електроенергію, повідомляє сайт міської ради. З 9 до 13 години без електропостачання залишаться будинки на вулиці Героїв Майдану 75В, 77, 77. ВГ 79, 81, 83А, 85А, 87ВГ. З 13 до 16 світла не буде на вулиці Гайдара, будинки номер 1, 1А, 1Б, проспект Незалежності 119, 123 та вулиця Стасюка 16В. За відмову приймати російське громадянство у Криму представники ФСБ Росії відібрали у підприємця бізнес та погрожували фізичною розправою, а пізніше роботодавець намагався завербувати його у наркобізнес. Про історію кримського переселенця – далі у сюжеті. Я уродженець Криму. Після подій, які там відбулися у 2014 році, працівники ФСБ намагалися відібрати мій бізнес. І зробили це, щоб я отримав російське громадянство і все решта. Так, я жив в Україні, я відмовився. Чоловік каже, за відмову приймати російське громадянство у Криму представники Федеральної служби безпеки Росії погрожували йому та його сім'ї. Працівники ФСБ з кожним підприємцем проводили бесіди. Вони говорили, що випадково завтра у тебе знайдеться якась література чи документи, що ти співробітник СБУ. Ми придумаємо, дамо це на телеканали. Боялися, бо було таке, що дітей вивозили і потім дзвонили і казали, твоя дитина у нас. У кінці 2015 року чоловік був змушений переїхати. Та коли намагався перетнути кордон, у нього вимагали російський паспорт. Чоловік відмовився це робити. Чому я відказався? Сказав, що я громадянин України. Я відмовився, тому що я сказав, що я громадянин України, призваний служити в Україні. Ось мій військовий квиток, права. Зі мною зустрілися співробітники ФСБ, між нами відбулася невелика перепалка і штовханина. Причому співробітники ФСБ чітко погрожували, що мені буде заборонений в'їзд на територію Росії. Вони пірвали мої документи. Коли чоловік переїхав до Чернівців, одразу спробував знайти роботу. Натрапив на одне оголошення. Треба їхати в Москву. Треба їхати у Москву кур'єром, перевозити легкогабаритний вантаж. Я запитав, яка зарплата. Мені відповіли, близько 30 тисяч рублів. І сказали, що треба перевозити наркотичні речовини. Все домовлено з ФСБ, куплено у Москві, все під контролем тут у нас. Зрозумів, що щось тут не так, розвернувся і пішов від них, і повернувся у Чернівці. Я обратно вернувся в Чернівці. Чоловік знайшов зараз постійну роботу і разом із сім'єю живе у Чернівцях. Дана Дзюба, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Наразі це всі новини. Я з вами не прощаюся. Побачимось за півгодини.